Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький підтвердив підтримку Варшавою плану вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Це був би положительний сценарій, але я не вірю. Про це він заявив під час виступу в аналітичному центрі Атлантичної ради в Вашингтоні. За словами прем'єр-міністра Польщі, Україна довела, що належить до вільного світу, хоче захищати наші цінності, свободу, суверенітет та солідарність. А тому має всі шанси і права отримати прямий шлях до вступу в НАТО, який містить гарантії безпеки. Саміт НАТО у Вільнюсі – найкраще місце для цього. Я сподіваюся, це станеться, хоча це буде нелегко, заявив глава польського уряду. Моравецький окремо підкреслив необхідність рішучої підтримки України для протистояння Росії, зокрема зброєю, яка необхідна для майбутнього українського наступу. Як готують бійців штурмової бригади «Лють»? Особисто перевірив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Про це інформує прес-служба гвардії наступу. Міністр відвідав тренувальну базу підрозділу Нацполіції і дав високу оцінку рівню їхньої підготовки. Постійно дислокації на полігоні, де проходить підготовку та навчання підрозділ Національної поліції України з бригади наступу. Підрозділ називається «Лють», яка вам всім відома. Всім дякую за службу. Бережіть себе. Тут ми відпрацьовуємо і штабну культуру, ми тут відпрацьовуємо питання обміну інформацією, радіозв'язок, робота з видами, з усіма видами озброєння, для того, щоб бути готовими виконати команду Верховного Головнокомандувача та Головнокомандувача Збройних Сил України в складі Сил оборони. Ми маємо зробити все для того, щоб якнайшвидше ворог пішов з нашої країни. Низку зустрічей провели представники українського Міноборони із західними колегами напередодні Рамштайну. За даними Олексія Резнікова, наша делегація відвідала Атени, Нікосію, Мадрид та Бухарест. Під час поїздок обговорювали військову підтримку України з міністрами оборони Греції, Кіпру, Іспанії і Румунії. Мета незмінна – зброя та інші форми підтримки, які зміцнюють сили оборони України. Такі візити і зустрічі на політичному рівні є дуже корисними, адже не тільки допомагають підтримувати високозагальну динаміку, але й сприяють швидкому вирішенню багатьох практичних питань, для чого у дистанційному режимі знадобилися б тижні часу. У Фінляндії розпочали будівництво паркану на кордоні з Росією. Так, країна хоче захиститися від імовірного напливу мігрантів, який може влаштувати Москва. Захищатися планують колючим дротом, а також готуються підсилити спостереження на прикордонних ділянках. Як відбуваються будівельні роботи, Ольга Ковальчук розповість. В місті Пелкола кипить робота. Тут фінські будівельники зводять огорожу біля кордону з країною-агресоркою. Таке рішення Фінляндія ухвалила, побоюючись російської помсти за вступ до НАТО. Насамперед того, що РФ може заполонити кордон мігрантами. Країна прагне захиститися від повторення подій у Польщі взимку 2021 року. Тоді ЄС звинуватив сусідню Білорусь, вірного союзника Росії, у створенні кризи, коли вони доставляли мігрантів із близького сходу, надавали їм візи та штовхали через кордон. Торік Росія вимагала, щоб сусідні країни не могли ухвалювати рішення щодо безпеки, виходячи зі своїх власних потреб. Після цього почалася війна, і це фактично був момент, коли Фінляндія почала міркувати, як нам поліпшити нашу безпеку. Це була відправна точка для цього проєкту. Очікується, що паркан буде виготовлений з колючого дроту. Запланована висота огорожі – понад 3 метри. Її також оснастять обладнанням для спостереження. На цьому етапі будівництва фінська влада хоче перевірити, чи витримає паркан зимові морози, навантаження від снігу або можливий наплив мігрантів зі сходу. Це огорожа з дротяної сітки заввишки 3 метри, а на її вершині буде 2 рулони дроту з колючими лезами. Таким чином загальна висота становить близько 3,5 метрів. Під ними також передбачено запобігання підкопу.
Вартість проєкту становитиме приблизно 380 мільйонів євро. Завершити будівництво огорожі планують до 2026 року. Вона охопить близько 200 кілометрів найбільш критичних ділянок кордону. Поки тривають роботи, у прикордонній службі Фінляндії запевняють, ситуація на рубежах із Росією залишається стабільною. Ситуація на фінсько-російському кордоні була стабільною і залишається стабільною на цей момент. Більша частина прикордонної зони дуже віддалена і важкодоступна. Ми будуємо цільові зони, до яких можна дістатися транспортним засобом, і де, ймовірна, масштабна нелегальна імміграція. Загалом сухопутний кордон між Фінляндією і Росією становить 1300 кілометрів. Досі країни розділяв низький дротовий паркан. Він призначався для зупинки худоби та інших домашніх тварин, але не людей. Відмежуватися від країни-агресорки хоче не лише Фінляндія. Зводити паркани поблизу кордонів із Росією почали також Польща та країни Балтії. Ольга Ковальчук, Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал. Печиво по-донецьки. У Львові переселенець з Донеччини відкрив власну пекарню. Чоловік уже вдруге, фактично з нуля, розпочинає справу. З окупованого міста він приїхав до Покровська, а після початку повномасштабного вторгнення довелося переїжджати вдруге. Чи сподобалася львів'янам донецька випічка, довідалася Анастасія Ярмоловська. Коньяк 60 грам. Коньячок десь був. Пекар Сергій Пивоваров замішує тісто для своїх фірмових кексів. Іншу партію вже дістав із печі. Каже, у них особливий рецепт. Секрет дуже секретний. Тому ми додаємо трохи любові, наснаги і, так би мовити, професіоналізму нашого, те, що ми вміємо. А взагалі, так, це одна з ходових позицій, саме шоколадний мафін. Є, до речі, деякі кав'ярні ми вже постачаємо мафіни, робимо їх з різними наповнювачами. Чоловік – переселенець із Донеччини. Через війну він був змушений відкривати власний бізнес удруге. Коли Донець окупували, Сергій переїхав до Покровська. Там відкрив власну пекарню, де працювали кілька людей. А з початком повномасштабного вторгнення перевіз бізнес до Львова. Ці дії я також навчився лише тут, у Львові. Бо раніше я навіть гадки не мав, як то робиться, як тримати того мішка, як тиснути. Було складно, так, з приміщенням, доки знайшли, з працівниками питання, бо там не все налагоджено було, всі знали, що робити. Тут довелось самому ставати за тістоміст, за скалку, за печ і за вантажника. Щодня Сергій випікає до сотні смаколиків. Утім, зрозумів, у галичан до випічки особливі вимоги. Споживачі наші на Донеччині більш полюбляють сухого такого характеру, типу там сметанник, печиво, пряники, розмірами більше. На Львівщині тут більше полюбляють пляцки. Все кремове, все, що було змащено, все, що було невеличке. Випічку продає гуртівням та міським кав'ярням. Та найбільше, каже, у Львові полюбляють кремові кошики з пісочного тіста. Зараз ми будемо відправляти наші кошики, напівфабрикати, з яких потім будуть гарненькі корзиночки з кремом, з наповнювачем фруктовим. Це одні з наших найпродаваєміших позицій. Допомагає Сергієві у справі переселенка з Херсону, пані Валентина. Жінка приїхала до Львова перед повномасштабним наступом, аби навідати доньку. Коли дізналася, що вороги зійшли у рідне місто, вирішила не повертатися. Там і мої друзі пострадали. Вчора був обстріл, 30 снарядів в центрі міста розбили. Дом, де жили мої друзі. Валентина за фахом медикиня, але пекти любила ще з дитинства. Тому, каже, на пенсії знайшла роботу для душі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.